Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам досить цікавий об'єкт. Місто Ужгород, центр, майже центр міста. До центру всього лише 5 хвилин. Квартира дворівнева, загальною площею понад 80 квадратних метрів. Вулиця Руська, будинок 30, ЖК Панонія. Перший рівень квартири презентую. У ній розміщується вхідна зона, далі санвузол. В санвузлі вже зроблено досить важливі такі речі, як встановлено інсталяцію. Тут вихід під гігієнічний душ. Далі тут душ прихованого монтажу буде. Все для цього зроблено. Далі холодна гаряча вода, каналізація для умивальника. Тут розведено все для пралки. І також стоїть бойлер. Захочете більше покладати. І так. Це був санвузол, тобто на першому рівні знаходиться прихожа, санвузол, кухня-студія, балкон, сходи на другий рівень, далі житлова кімната, гардеробна, ось, і ще один балкон. Дивіться, я, на жаль, не можу зараз відкрити вікна. Ну, саме на цьому балконі. Але я покажу приклад балкону в кухні. Кухні-студії. І так, кухня-студія, як ви бачите, досить простора. По всій квартирі панорамні вікна. Розведено теплу підлогу. Про це свідчить у нас наявність колектора. Ось колектор, будь ласка. Тобто тепла підлога у нас майже по всій квартирі. Далі стоїть фільтр. Все, що має бути. Тут у вас буде зона для роздягання. Спокійно собі від підлоги до стелі робите шафу. З важливих речей для цієї квартири вже є готовий рендер, готовий дизайн-проект. Можна по ньому чітко рухатись, можна придумувати щось своє. Кожному, хто зацікавлений даною квартирою і проектом, будь ласка, пишіть. Я вам вишлю оці матеріали і прийдете подивитись та й придбаєте цю квартиру. Ось таким чином виглядає типовий балкон. Вид, будь ласка, як ви бачите, тут у нас знаходиться катедральний собор міста Ужгорода. Ось. Тобто, як хто не з Ужгорода, загугліть вулиця Руська, 30, будете бачити, яке розташування. Сам ЖК є невеликим. Тут всього 4 поверхи, своя парковка є, також дитячий майдан і є своя альтанка. І це все в центрі. Кімната. Кімната з балконом, про це я показував і говорив на початку. Ось, будь ласка, такий балкон, види ідентичні, як і на кухні. І є своя гардеробна, при бажанні також можна зробити свій власний санвузол. Тобто є люди, хто так любить, будь ласка, є можливість це зробити, всі комунікації там є. І так, тут кухонна зона розміщується, зрозуміло, по комунікаціях, в принципі, да? Підіймаємось на другий рівень. Як ви бачите, сходи тут вже готові, тобто вони зварені, металеві сходи, надійні. Я зараз по них підіймаюся. Ось такий другий рівень. Тут загальна площа всієї квартири понад 80 квадратних метрів. Чому не кажу точну цифру? Тому що ще не отримав документи. Тому всі, хто буде зі мною спілкуватися після перегляду цього відео, у мене вже будуть всі документи, я вам скажу точно, скільки тут квадратів. Ось такий класний другий рівень. На нього також є дизайн-проект. Кому цікаво, ви знаєте, що робити. Ось вид з такого прикольного віконечка. Тут планувалося розмістити дві кімнати. На цьому місці санвузол. І тут open space зона. Або все може бути open space, як вам буде зручно і потрібно. З таких напрацювань ця частина без вікна на два рівні розділена була би для хлопця, а ця з віконечком для дівчинки. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, центр міста, вулиця Руська, 30, ЖК Панонія, дворівнева квартира, зроблено вже масу робіт. До речі, проармовано всі стіни на першому рівні,
Ось, на другому рівні поштукатурено, тут проармовано, да? Тобто сіткою. Далі встановлено теплу підлогу, інсталяцію, розведено каналізацію водопостачання. Далі, між першим і другим рівнем, ось зараз я трошки спущусь, вам покажу. Як ви бачите, тут у нас ширина десь близько 25-30 см. І тут між двома рівнями є мінвата. Тобто 20 см мінвати тут є, і це вам дасть максимум комфорту і мінімум шуму. І так, з вами був Валерій. Всім, кому було цікаво дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, кому надіслати рендер, також пишіть Viber. Божого благословення, швидкої перемоги і всього всім найкращого.